Це є стандартні механізми забезпечення посадових осіб місцевого самоврядування хоч якоюсь більш-менш адекватною заробітною платою. Якщо говорити, тобто це не мова не йде про міського голову чи секретаря, це стосується будь-якої посадової особи, включаючи там спеціалістів чи головних спеціалістів. Бо інакше це взагалі була б мінімальна заробітна плата, і повірте, що бажання єдиною мотивацією служити в органах місцевого самоврядування було б отримати пенсію, а молодь би на це не йшла. Тому тут ніяких проблем немає. Депутати міської ради можуть позбавити премії, як це зроблено в деяких містах, де депутати блокують роботу міських рад. Досвід показує, що після цього починаються масові звільнення з органів місцевого самоврядування.